Коли реєстрові козаки Потоцького, що пливли по Дніпру, вийшли на берег у Кам'яному Затоні, тут їх зустрів Хмельницький і почав казати реєстровим, щоб вони не йшли на своїх, а краще допомагали рятувати Україну з тяжкої ляцької неволі. Реєстрових козаків Богдан посадив на коней і помчав до свого табору, щоб з'єднатися зі своїми. Тут до Хмельницького приєднався з татарами Тугайбей. Війська Потоцького отаборилися навпроти Хмельницького, чекаючи, що реєстрові, послані Дніпром, ударять йому в тил. Почався бій поляків з козаками. 3 дні виснажували військо Потоцького козаки і татари, не давали польським коням пащі й води. 3 дні бою в повному оточенні. Настала рішуча мить. На 4-й день Хмельницький зібрав усе своє військо, вийшов з табору і кинувся на поляків. Та перед боєм він направив у ліс піших козаків, наказав їм вирити ями, нарубати і накидати на них дерева і дожидати слушного часу. А до Тугайбея він послав сказати, щоб він обскакав поляків і напав на них ззаду. І тоді, коли Хмельницький зійшовся з поляками, вони не витримали, відступили до лісу і наскочили на ями, що повикопували козаки. А вони падали, ламали собі і коням ноги, а Хмельницький сунув на них, як хмара, і кришив ворогів, не зупиняючись. Героїчно проявив себе у цих боях Стефан Потоцький. Він кидався на козаків, підбадьорював шляхту та був важко поранений татарським ятаганом. Битву припинив полковник Максим Кривоніс. Потоцького перев'язали і винесли на простір. Прапороносець з блакитним знаменом стояв у головах. Сонце майже торкнулося горизонту. «Вмираю. Хрест, молитву», – простогнав Стефан. Ротмістр витягнув із піхов обломок меча і підняв його як хрест. Але побілілі губи вже не ворушились. Битва почалася 4 травня. 8-го все було скінчено. Під жовтими водами польське військо було вщент розбито. Усі великі вельможі – Сапіга, Чернецький, Шемберг – усі потрапили в неволю. Два дні без просвіту пив гетьман Потоцький, дізнавшись про смерть свого сина. «Помсти, помсти», – погрожував коронний гетьман ворогові. А між тим у польському таборі зростала паніка. Потоцький наказав відступити до Корсуня і за укріпленою фортецею дочекатися підмоги із Польщі. Хмельницький був добре поінформований про наміри ворога і тому діяв рішуче. Він застосував ту ж саму тактику, що й під жовтими водами. Заманив військо поляків у густий ліс, де у засідці чекали Кривоніс та Тугайбей з військом, і нищівним гарматним вогнем майже впень розбив поляків. Без числа повбивали їх, багатьох узяли в полон, а з ними і гетьманів польських Миколу Потоцького та Мартина Калиновського. Усіх подарували татарам, які сподівалися отримати за них чималий викуп. Велика здобич дісталася і козакам – гроші, гармати, клейноди. Хмельницький зараз же відіслав посланців на Січ, щоб оповістити про перемогу, і передав 1000 талерів на військо і 300 на Січову церкву, щоб і надалі допомагали йому. У Корсуні Хмельницький відправив молебень і звідтіль рушив з усім військом до Білої церкви.
З Білої церкви Хмельницький розіслав універсали по всій Україні до українського люду. Закликав, щоб усі, хто вміє тримати зброю в руках, зібралися оружно на добрих конях до Білої церкви. І підписався: гетьман війська Запорозького і всієї України по обидва боки Дніпра. Не треба було уже кобзарів. Сам народ кидав усе – хату, поле, сім'ю і тисячами біг до Хмельницького. А у війську кипіла робота, якої ще не бувало в Україні. Треба було дати ладу всім. Треба було поділити їх на полки, навчити військової науки, козацької дисципліни. Хмельницький був великим стратегом і організатором. Йому вдалося з аморфних мас утворити урегульовану силу, скувати її міцною дисципліною і держати в порядку кого? Український народ, який кілька століть жив без держави. На це потрібно було колосальної сили, уміння і таланту. Сили Хмельницького росли не днями, а годинами. Хто не встигав добігти до гетьмана, організовувався сам, збираючись у загони. Тисячі таких загонів розсипалися по Україні. У тому хаосі, що творився в Україні, якось непомітно пропали Чаплинський та Гелена. Аж ось несподівано у табір до Богдана прибув Морозенко і привіз полоненого Комаровського, шляхтича, який спалив Суботів і закатував Андрійка. На допиті Комаровський показав, що Чаплинський взяв Гелену не силою, а що вона стала під вінець з доброї волі і що жили вони спочатку в злагоді. Ці новини настільки вразили Богдана, що він цілий день не бажав нікого бачити. Тим часом проти козаків став князь Ярема Вишневецький. Весь рід Вишневецьких походив з українського правобережжя. Ще 80 років не минуло, як предок Яреми Дмитро Вишневецький-Байда, прозваний так козаками, помер за козацьку справу лютою смертю. Усі Вишневецькі були оборонцями православної віри. І сам Ярема був православний, православною матір'ю вихований. Але у польській школі підпав під вплив єзуїтів і дуже швидко прийняв католицьку віру. І як усі ренегати усіх народів в усіх віках, Ярема став найлютішим ворогом православного християнства. А оскільки це були українці, то злоба ренегатської душі повернулася проти українського народу. Богдан тоді стояв з військом під Білою церквою і писав листи до Варшави про мир. Саме тоді Чаплинський з Геленою дістаються його литовського маєтку. Тут Гелена дізнається про перемоги Богдана під Жовтими Водами та Корсунем. Богдан. Адже це повстання він підняв через неї. Той самий Богдан, який лежав біля її ніг. Тепер в його руках доля Речі Посполитої. Він сам може стати королем. Гелена вирішує написати листа і таємним послом передати Богданові. З глибини темного скла, освітленого яскравим світлом свічок, на Гелену глянув образ гордої і величної жінки. Хто може мене судити? Хто був у моєму серці? В той час, як Хмельницький стояв під Білою церквою, у Польщі помер король Володислав IV. Державний уряд послав до Хмельницького своїх комісарів, щоб домовитись, а сам почав скликати шляхетне військо проти козаків.
Хмельницький розумів, яку гру ведуть посли, і сам в неї втягнувся, бажаючи виграти час. Розвідка Богдана перехопила від поляків листа до московського царя з проханням виступити проти козаків. Отже, переговори з Хмельницьким тривали довго. Зрештою, комісари побачили, що вони не змогли перехитрити нікого, а що їх самих обдурено. За відсутності короля і гетьманів, польське військо очолили 3 регіментарі та 24 сенатори, які складали так звану військову раду. Військо польське стояло на Поділлі. Під їхні корогви зібралося близько 60 тисяч самої шляхти, а з ними без числа челяді і возів з усяким панським добром. Сюди прийшов і Хмельницький зі своїм військом і став у Пилявському замку. Він довго морочив голову полякам, чекаючи на підмогу від татар. 21 серпня 1648-го у вівторок Хмельницькому прийшла підмога від хана – 4 тисячі чоловік. Привів її син Богдана Тиміш. Звісно, цієї підмоги було замало, і Хмельницький знову вдається до воєнних хитрощів. Він підіслав до поляків добровольця, отця Івана, який у полоні у Муках зізнався, що Хмельницькому прийшла підмога – 40 тисяч татар. А на ранок Хмельницький наказав козакам полковника Кривоноса вивернути свої кожухи і з криками «Аллах» скакати довкола козацького табору. Штука вдалася. Поляки побачили, що священик говорить правду. Вони зібрали раду і нарадили тікати. І почалася втеча, історична, ганебна. Хто куди і хто як міг. Тільки б до коня допався, летів без очей, аби не зостався. Тікаючи, шляхтич казав: «Се я спасаю Речі Посполитої шляхту, найдорожчий клейнот держави». З усіма силами Хмельницький кинувся на поляків. Величезне військо розсіялося. Але наздогнали поляків і багатьох порубали. Найбільше їх полягло під Костянтиновим. У покинутому таборі поляків переможці знайшли таке нечуване багатство, що у бідних козаків і хлопів аж очі розбігалися. Їм дісталося 120 тисяч возів з кіньми і з усяким добром, більше 10 мільйонів золотих грошей і коштовностей, 80 гармат. Поляки утікали аж у Львів, і тут віддали гетьманство Яремі Вишневецькому. Князь Ярема із військом відступив до Варшави, бо боявся, що Хмельницький рушить туди. Польща зосталась оголеною, без війська, без короля.